хтось змайстрував сам, а хтось замовив та прокачав. Для всіх задача одна. Пілоти мусять злетіти з точки А, облетіти два кола, подолати смугу перешкод та повернутися на стартову позицію, припаркувавши свого крилатого на дерев'яному столику. Але це задача не з простих. Ситуації у змаганнях трапляються різні. Власник цього маленького і два тижні як придбаного квадрокоптера Іван. Це хобі для юнака нове, тому сили і свої, і обновки не побоявся і прийшов перевіряти вже на змаганнях. За традицією новачкам щастить, і вже в третьому турі фортуна їх упіймала за крилом. Я виграв по технічній причині, тому що у моєго противника розрядився акумулятор. Для победы? Я считаю, для победы нужен хороший коптер за $1000 и выше. Вот. И просто свободное время и учиться на нем летать. Мой летит до 100 метров, не поднимая только свою камеру. Беруть участь у заході як любителі, так і професіонали. Приїхали із різних міст України – Полтава, Київ, Львів, Харків, Чернігів. Подібні змагання проводять вперше, тому правила вигадали самі ж організатори. Опыта проведения такого соревнования нет ни у кого. Это впервые в Украине проводятся такие соревнования. Поэтому мы разработали свои правила. Естественно, они будут усовершенствоваться с каждым годом. Созданная полоса препятствий, разбитые коптеры на две группы по габаритным характеристикам. Это до 30 сантиметров в диаметре и более 30 сантиметров, до 1,5 метра. Каждый коптер соревнуется со своим коллегой несколько раз. И кто заработал большее количество очков, становится победителем. Не лише локації змагальні, а ще й розважальні, трохи далі від безпілотників. Додому тільки лінивий пішов без ракети. У її консервування дітвора поринула із головою. Валерія, що запам'ятала, те й переповідає. Спочатку приготувати ракету, а потім інженерна школа «Атмосфер», а палатка эта находится справа от пьедестала. Надо ленточку, если а потом... Если вы стоите к нему спиной, или слева от пьедестала, если вы стоите к нему лицо. Надо закрывать ракету. В самом разгаре строения машины. Я думаю, что они в батьбуте ему себе повторять такую самую ракету и смогут ее запускать. Ракета багаторазовая, ее можно запускать, найти, запустить. Вона не розбивається, бо там є система спасіння, стрічка, і вставляєте двигун. Ну, тільки саме ваше двигуном, двигуни треба купляти. Після трьохгодинних перегонів знайшлись і переможці у двох категоріях. А за свою спритність отримали кубки. Євгенія Михайленко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.